Початок березня в Україні аномальні морози і снігу намело, а «Газпром» зменшує тиск у трубі до критичної позначки. В Україні зачиняють школи та садочки, стартує акція «Прикрути». У Європі теж аномально холодно і газу після того, як Кремль прикрутив свій вентиль не так, щоб через край. У скрутний для Києва день допомогли поляки, продали свій газ. Це було 3 березня. А наступного дня у Львові був антипольський мітинг. Наша земля – наші герої! Пам'ятай, чужинець! Тут господар – українець! Акція «Львів не для польських панів». Радикали нині часто в новинах. За останні 3 роки в Україні розбили 5 польських пам'ятників. У Польщі – 15 українських. Марші, провокації у нас – те саме у них. Польща! Антибандерівська! Добре було би списати всі ці акції, марші, провокації на маргіналів. Але ось долучився Сейм Польщі. 1,5 роки тому він визнав події на Волині геноцидом. А кілька місяців тому ухвалив закон про злочини УПА. Кримінальна відповідальність за бандерівську ідеологію. І мало хто в Польщі обурюється кадрами з фільму «Волинь», де бандерівці йдуть різати польське село. Брати і сестри, ми маємо очистити українську землю. Треба наповнити ріки і озера польською кров'ю. Бо Україна має бути чиста, як шклянка води. 1,7 мільйона поляків тільки в кінотеатрах це бачили. Є у Польщі політики, які дивляться в майбутнє, а не вишукують в минулому образ, які зачепили гідність країни, на яких так легко будувати політичну кар'єру. Але нині їм складно бути почутими. Ось колишній президент Польщі Комаровський виступає у Верховній Раді через годину після прекрасної промови про спільне європейське майбутнє. Рада ухвалить закон, що шокує поляків, про те, що УПА – національні герої. А у Комаровського вибори на носі. Комаровський досі відчуває це як ляпас. І він каже, я розумію необхідність вашого національного відродження. Багато моїх польських друзів і знайомих кажуть, ми звичайно розуміємо, але те, як ви будете працювати з нами, дає нам можливість відбивати ці політичні атаки групи, яка робить історію віртуальною. Він програв президентські вибори. І тепер перші особи Польщі говорять так. Було повстання Хмельницького. Було повстання Хмельницького. Історики кажуть, воно позначилося страшними вбивствами. Понад 100 тисяч євреїв. 3 злочинці на літеру Х. Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Збродняжі. Хітлер, Хімлер і Хмельницький. Місто Жовква неподалік Львова – приклад того, що ми можемо зробити разом. Місто заснував Станіслав Жолкевський, польський військовий командир, який у 1610 році брав Москву. Ось саркофаг з його тілом, весь у польських стрічках. Стоїть у соборі, відновленому коштом польського бюджету. А поруч – палац, гроші на який дає Євросоюз, не без польського впливу. Це не тільки польський підхід, так би мовити, до справи. Тим самим займаються німці, тим самим займаються інші нації, яким цікава своя спадщина. За туризмом пішли інші галузі. Жовква знайшла партнера, польське місто Замость. І взялися спільно гранти вигравати. За них утеплювали будинки, перекладали труби, аж поки міська рада не згадала про Бандеру. Ми проголосували, що Степан Бандера – почесний житель міста Жовкви. Місто Замость призупинило з нами, так би мовити, отакі стосунки по пошуку коштів, по реалізації різних проєктів. На жаль, але ми і місто Замость, я думаю, багато втратили. На додачу до польського охолодження – гострий конфлікт з Угорщиною. Привід – закон про освіту, що змусить 16 тисяч дітей з угорськомовних шкіл навчатися українською. Нині Будапешт вимагає, щоб до Закарпаття вели постійну місію ОБСЄ. І обіцяє саботаж по всіх фронтах – НАТО, ЄС. У грудні вже зірвали зустріч на рівні міністрів оборони. Угорщина підтримує ті країни, які своєю поведінкою заслуговують підтримки. Якщо щодня читати ті заяви в інтернеті, може скластися враження, що всі сусіди нині намагаються використати слабкість України, примушують її до лояльності і перегляду своєї історії.
Ми 2 місяці мандрували Польщею та Угорщиною і готові розповісти вам, де правда між нашими країнами, де кривда, а де віртуальна реальність. Покажемо конкретних високопоставлених шпигунів, що працюють на Росію. Навіть цілий агентурний будинок у Варшаві. Таємне гніздо спецслужби. Розповімо, як польські, угорські та українські політики змушують нас говорити про історію, аби ми не заговорили про економіку. Страх вигідний для політика. Покажемо, як польські міста змагаються за українських мігрантів. Ми вам дуже вдячні. За то подякувати. Як угорський бюджет вкладає мільйони і мільйони євро у Закарпаття. Угорці мають лишатися там, де нині живуть. Реальність вільна від міфів і штампів, аби ви розуміли, що відбувається, і не боялись. Спецпроект «Любі друзі» завтра і весь наступний тиждень у вікнах.